оскільки відмінено технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, яке ми раніше проводили за кошти, передбачені в тарифі. Але, на жаль, на сьогоднішній день ці кошти виведені з тарифу, і через те ми вимушені перейти на ринкові відносини. Щодо відповідальності за технічний стан газових мереж, то ця відповідальність прописана законодавчо, і вона покладається на власників або співвласників. Укладений договір тут симетрично перекладає відповідальність на виконавця робіт. Зазначу все ж таки, що виконавець несе відповідальність за ту проведену роботу, яку він проводив.